Складаючи шану геніальній Лесі Українці, Зоя Комарук підготувала сольний тематичний концерт «Ой, палка ти була моя пісня», що відбувся у переповненому залі Палацу культури Луцька 2 роки тому, в День пам'яті Лесі Українки. Особливо тепло приймали глядачі пісні і романси на вірші Лесі Українки у виконанні Зої Комарук і Світлани Мішеніної на концертах Днів культури України у Литві. Зараз прозвучить романс «Останні квітки» з циклу «Осінні співи» Вадима Гомоляки.